Знайшов чим зайнятися на карантині відомий український брейк-дансер Максим Тележний. Він збирає в лісі сміття і продає його онлайн. Заробляє, варто відзначити, непогані гроші. Для чого він це робить? Тетяна Доцяк розповість. Це Макс Тележний, відомий український брейк-дансер на псевдо бі-бой. Переможець шоу талантів та фестивалі вуличного хіп-хопу. Хлопець жив у США, викладав брейк-данс у Харкові, а у рідному Вовчанську раз на тиждень безкоштовно вчив танцювати місцевих дітлахів. З того моменту, як в 2002-му уїхав з Волчанська, мене не часто сюди приїжджав. І коли приїхав за 30 кілометрів відсюди, в Старий Салтов, де в дитинстві відпочивав, то там ситуація, взагалі, там весь берег повністю завалений. При цьому там люди відпочивають з палатками. Берег водойми і ліси просто завалені сміттям. Це вразило хлопця, тож він взяв рукавички та пішов збирати викинуті місцевим населенням відходи. До нього доєднались небайдужі. Нині завдання кожного – зібрати по 4 пакети сміття. Мене звати Влад, я будучий історик, я присоєднувся вбирати ліс. Дитячий садочок, в якому працює Ірина на узбіччі лісу. Тут часто гуляє з дітлахами. Не раз просила людей не забруднювати природу. Та марно. На екскурсію в школу ходимо, к річці ходимо. Скажу чесно, надоело об'яснювати, чому в лісу грязно, що так робити не можна. І хоча в місті справно працює вивіз сміття, люди викидають в ліс все підряд. За півгодини лише на околиці лісу пакети наповнені сміттям доверху. Все це брейкдансер несе додому. Таким танцем Макс закінчує кожний день, а вже ввечері на власній сторінці онлайн продає зібрані відходи. Кожен учасник може їх купити. Відправляти їх по домам я не буду, вони уїдуть на городську свалку. Хлопець і сам спершу не вірив, що все це вдасться продати, та охочих заплатити за пакунки з відходами виявилось чимало. Люди пропонували від 50 до 500 гривень. Так користувачі соцмереж платили Максу за чисте довкілля. Зароблене відправить благодійному фонду на продукти небагатим жителям Вовчанська. Ми закінчили аукціон, наторгували 1510 гривень. Всю погоду сьогодні реально зробили два міста – це Волчанськ і Харків. Прибирати сміття брейкдансер планує до кінця карантину. Каже, у лісі усі однодумці можуть легко дотримуватись потрібної дистанції і, не порушуючи правил карантину, допомогти і людям, і природі. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, «Факти ICTV».